Всі жителі Умані просто шоковані моторошною новиною. В посадці між селами знайшли закопані рештки чоловіка, що зник 1,5 року тому. За цей час від нього залишилися тільки кістки та клаптик паспорта, за яким копи й дізналися ім'я жертви. Плач, крик. Я вийшла на вулицю, на подвір'я, що це почула, мама його кричить, плаче, Альошу знайшли. Бо ми сходили, слухали, що він живий, що десь ховається. Це маловірятно, тому що би жити, не гроші тягнули. Живим і неошкодженим до останнього сподівалася побачити сина мати Олексія. Страшну загибель 25-річного сина жінці досі важко повірити. Що ж могло трапитися з хлопцем? Як він опинився в іншій області за сотню кілометрів від дому? Важко усвідомити, але мати розповідає, що знає вбивцю свого Олексія. І правда просто приголомшує. Ним виявився батько нареченої її сина. Вона, я так поняла, що вона любила Альошу. Ну він її так, він її не любив. Але чого вона йшла до нього? Чого вона йшла до нього? Ну і вона писала мені смс-ку, я дуже люблю вашого сина. Чому ж майбутній тесть так зненавидів коханого своєї дочки? Він агресивно виступав проти союзу Тамари та Олексія, та попри усі намагання розлучити їх не виходило. Подейкою дівчина навіть народила від парубка дитину. А так вже я її по вулиці бачив, то вона була такою, наче, в положенні. Вони постійно разом навіть ходили на зупинку разом, разом ходили в ту сторону. Не бачив по ній, що вона була, ну якби, недобровольно чи проти її волі вона тут була утрималася. У кожного з нас є якісь проблеми. От якби він менше трошки зловживав якимись спиртними напоями, то взагалі була б чудова людина. Саме надмірною пристрастю до горілки Олексій так не подобався потенційному тестові. Їхня чергова зустріч переросла у раптовий скандал. Жахлива та драматична трагедія сталася ось на цьому місці. Між батьком та кавалером доньки виник конфлікт. Коли аргументи закінчилися, розлючений батько штовхнув залицяльника своєї доньки, і той впав. Саме це падіння і стало фатальним для 25-річного Олексія. Аби приховати сліди злочину, переляканий Іван вкинув тіло нещасного до багажнику свого автомобіля, вивіз за сотні кілометрів і закопав. Цей батько признався і показав місце, де він його закопав. Ну, він розказує, що там на зупинці він вийшов. Льоша був випивший, і він віз в себе дерзко. От каже, я його вдарив, чи він упав, і вдарився об ровку головою. Чоловік запевняє, що вбив парубка випадково. Але ж після того він поклав тіло в багажник та повіз за сотню кілометрів від міста. Викинув уже в сусідній Кіровоградській області, а за кілька днів повернувся і закопав на пустці між селами. Копам чоловік зізнався, він убивця. Саме він і привів правоохоронців на місце, де заховав тіло. Нині Іван запевняє, що шкодує про скоєне. Я щоб хотів би, то це треба було б відслідувати, що це випадково так вийшло, що я нічого. Що... Я вам сказав, що випадково, що, що я вам ще можу сказати. Щойно відкрилася правда про долю зниклого хлопця. Місцеві стривожено обговорюють жахливі деталі. Сімейна драма усіх приголомшила, але майбутнє Олексія, кажуть, було передбачуваним. Ну, ми його це, в принципі, ждали. Або тюрма, або його, або він когось вбив би, або його вбили, хто це ждав. Хорошо, його нічого не ждало. Він достав цього батька, що батька вже був кінець, край вже був, що вже вони не могли видержувати, що він тягнув гроші. Тестя цього, ну не тестя цього чоловіка, то дуже хорошо характеризує, що дуже хороша людина. Поки триває розслідування, поліція чомусь побутову справу не коментує. За страшну розправу над коханим своєї дочки чоловікові світить до 15 років ув'язнення.